Повертаємось до вас, як обіцяли, з цікавими гостями. І ранок будемо розпочинати на позитиві. Будемо говорити із учасниками Рівненської ліги сміху, саме з одним учасником сьогодні. Да, їх було так, багато. Їх було багато, але... Але прокинувся вибрали... зранку лише один, так? Так, вибрали найсміливішого, напевно. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. І вам, дівчата, гарно. Дякую за запрошення. Звичайно, ми вже знаємо, що таке Ліга сміху, але не кожен глядач про це знає. Чи можете детально, ні, не детально, а коротко розказати, що таке Ліга сміху, регіональна Ліга сміху? От є Ліга чемпіонів, то по футбольному, там збираються чемпіони і грають в футбол. А є Ліга сміху, збираються ті люди, які думають, що вони вміють жартувати, в принципі, і це доказують на ділі. Жартувати є саме в рамках дозволених правил. Їх є багато, тому вони зробили лігу. Їх є багато. Які ж правила? Правила жартувати про актуальне. Кожній команді жартувати про те, що наболіло, що їм більше підходить. Наприклад, ми закарпатці, про Закарпаття хай жартуємо. Про дороги. Про дороги це цілої України наболіло, так. Ага. Ну, правила зовсім правила. Перше правило Ліги сміху – нікому не розказувати про Лігу сміху. Я не знаю, чому ви тепер всі знаєте. Ну, а друге правило, звісно, старатися нести позитив у світ. Ось все. Розказав детально. Цікаві правила. Так, ви поїхали як збірна Закарпаття, але поїхало мало учасників. Ну, якби ми цілу збірну Закарпаття взяли, можливо, нам би більше потрібно було б шукати допомоги. А так ми вибрали саме тих, хто більше зацікавлений, хто довів своїм життям, своїм минулим, що він дійсно спроможний придумовувати гумор, який є в рамках ліги. Ну ось зібралася команда і вирішили саме на Рівненську лігу сміху. Чому? Тому що західноукраїнський гумор до нас більш притаманний. Західноукраїнські команди на Західній Україні більше сприймають. Ну і найголовніша причина, звісно, це вдале транспортування. Тому що ось в Тернополі ми були, потрібно поправити ще себе в Рівненській лізі. Ну і ще плюс до того, що нас взяли не те, що по блату, а по хороших знайомствах. Що ми там вже участвували просто в одеському фестивалі, звідки відбирають команди, ми не приймали участь. І тому ми попросилися, можна сказати, в Рівне. Там ще плюс, який ще також, вже три плюса. Я нарахував. Дуже серйозні, так, дуже серйозні редактори, з якими нам було дуже добре працювати. Скільки років тому ви брали участь у Тернопільській лізі сміху? Це було минулого року чи 2 роки тому, можливо? Позаминулого. Так, 2 роки тому назад ми брали участь у Тернопільській лізі сміху. Це для нас було відкриття. Нас туди запросили учасники туди команди VIP Тернополі. Ні, туди не по блату. А вже тоді там зав'язалися зв'язки, розумієш, і вже в іншій лігі сміху можна їхати по блату. Так, так. Ну, в принципі, блат не блат, але потім сестла. Блат не блат. Справа в тому, що потім ти і так мусиш своїм вмінням жартувати, доказувати, що блат – це просто відходить на другий план. Так, мені, знаєш, дуже цікаво, що до минулої Ліги сміху у вас був зірковий тренер, і там, напевно, ну, ви... Ну, зірковий він став через нас. Ну так, дійсно, після того. Ну, після нас, але це не має відношення до нас, абсолютно. Це був знаменитий актор, не побоюсь цього слова сказати, і не побоявся. Не побоюсь сказати слово актор. Так, він актор, бо він грає в серіалі. Так, так, так. Хто? Юрій Ткач. Так, я тянув інтригу. Ага. Хорошо, як уже я. Так, Юрій Ткач, який феноменально з нами провів сезон, і який феноменальні поради нам давав, які я не можу озвучувати. Також, що ж він нам такого дав феноменального. Ну і взагалі погляди на життя. Він навіть ділився не тільки як своїм гумором, а й своїм світоглядом. З нами юними розумами Закарпаття. Ось. Так. Ну, у всіх людей поняття про Лігу сміху одне, таке, як ми бачимо на екрані. Регіональна Ліга сміху чимось відрізняється? Ну, саме головна відмінність від головної, якої всіх поняття, те, що її не показують на центральному каналі. Це саме головне. Її показують на регіональному. Так, все правильно. І, в принципі,
формат один і той же, вибирають собі команди, йдуть з ними по сезону. Редактори також з ними працюють. Правда, напевно, на центральному каналі більше відповідальності, так як на них сконцентрована вся увага країни. Ну, а на нас сконцентровано виключно друзів, знайомих та й ті, хто нас знає, ну і в самому Рівному ті люди, які прийдуть ось, на гру. Ну, я пропоную перейти, власне, вже до найцікавішого. Як все відбувалося, хто був тренерами, як пройшов виступ, як готувалися? Стільки питань. Так. Навіть щоб не знаю, ми не перебували, можеш одразу все розповідати. Готувалися ми, в неділю ми поїхали і цілий тиждень там готувалися. Адже той сценарій, який ми привезли і показали на ногах, тобто готовим. Редактори, ми не очікували такого. Виходу з ситуації. Так, я правильно сказав? Ні. Ми не очікували такого результату. Стану, так, ага. Такого результату, що редактори нам скажуть, що це абсолютно не все не добре, хлопці, йдіть, працюйте. І дівчини, тому що ще з нами дівчина працює. Тобто редактори, вони ще допомагають вам щось переробляти, виявляється, так? Виявляється, так. Я думала завжди, що команди самі це все готують. Так, команди самі готують, просто вони їм допомагають своїми підказками. Якщо команда їхні підказки не сприйме серйозно, вони пожаліють. Якщо вони зроблять і так на свій лад, вони пожаліють. Тобто команди, їдучи туди, вони беруть на себе відповідальність слухати редактора, адже редактор – це в першу чергу друг команди. Ось, готувалися ми цілий тиждень, все-таки виступ на 4 хвилини ми зробили. Виступили. Доволі важко було через те, що ми були передостанні на трьохгодинному фестивалі. Це означає, що ми десь там в кінці виступали. Це означає, що гості вже дуже ситі від гумору. Це означає, що їм вже не до сміху, адже там було дуже душно в залі. Що і не дивно, адже був аншлаг у 400 глядацькому залі. Там дивись, було стільки багато. Ось. Яке ще питання було? І було питання, власне, ось пройшов виступ. Хто був тренерами, хто вибрав вашу команду? Зрозуміло, тренером у нас буде людина, яка виступає за команду «Одихає місті» Хмельницький, Дмитро Зелінський. Він, на жаль, не був на самому виступі, адже поїхав з гастролями з 95-м кварталом у USA. Ну, що в переводі собі означає Сполучені Штати Америки. Так, нічого собі, все Дімі. А як тоді він вас обрав? Ну, на грі була заміна, і це було оголошено. Ага. Тобто людина довірена лице. Ось, класно, таке порівняння. Вибрав він нас і просто все дісталось Дімі. Він вибрав, а Дімі все дісталось. Лише один тренер обрав вас? Ну, так. Ну, але все рівно, якби мене вітре, потрібно було вибирати одного. Але... І ви вибрали все одно? Ми хотіли його. Так. А хто ще був? Ну, зараз дізнаємось. Був із Загорецької Людмила Степанівної хлопчик, який дригає руками. Давай. Даю. І були із команди з першого сезону, з команди «Зайки» Запорожжя, дві людини. Вони хоча і дві людини, але мали лише один вибір. Тобто вони двоє готували б одну команду. Далі з «Тріо Разної» була дівчина одна, сама маленька, біленька. Клас. І далі рівненські якісь люди телевізійні, які мають дуже великий вплив у Рівному. Ось. Але ми не дуже хотіли. Я, напевно, думаю, що вони зараз нас не слухають. Ні. Адже ми не знали просто, що на них там придумати. Так. Ну, вони, в принципі, зробили правильно, вибрали людей, які вже грали у Рівненській лізі і знають, хто, і, хто на що і як на них писати. Ну, і самих рівненську команду вибрали. Люди. Ну, ось цей час для вас пройшов, вас вибрали. Що очікується далі? Далі очікується ще одна гра, яка пройде в травні. Очікується ще недоспані ночі, очікується ще штурмування свого головного мозку. Для цього ми будемо брати оріхи і пити чай з чорним шоколадом. Ось. Так, а до речі, щоб поїхати, звичайно, ну ми знаємо, ви шукали спонсорську допомогу. Так. І знайшли. В лиці дуже всіма відомого чоловіка на Закарпатті і багатоповажного. Це Василя Васильовича Петьов.
ці. Ми дуже йому дякуємо. Знаєш, зараз так виглядає, ніби ми тут сидимо і тримаємо. Ти кажеш так. Справа в тому, що десь в таку рань я дуже важко відміняю слова. А ми вже помітили. Зізнаюся, так. Я скажу слово, а потім вже в кінці останні декілька букв, думаю, як їх правильно відмінок поставили. Ми дуже сильно висловлюємо подяку. Реально, якби б не Василь Васильович, не знаю, що би ми робили. А для чого, власне, потрібні ці спонсорські кошти? Так. Ух, нам було потрібно для того, щоб поїхати туди. Прямого на Рівного немає поїзда. Далі нам потрібно було взяти собі нормальну форму. Адже до того ми не мали нормальної форми. Ага. І нам було потрібно на проживання, на харчування, ну і на ще багато що. Я не можу сказати, що. Що стосується роботи, звичайно. Що стосується роботи, ні, звісно. А скільки часу ви там пробули? Тиждень. Нормально. Ну, а дивіться, ми так поговорили про спонсорів, а чи реально команді без спонсора туди поїхати? Реально, просто давайте прикинемо собі. Людина може прожити без їди 3 дня, а ми там теж. 40 днів. Так, 40 днів? Так. Ага. Без води менше, а от без їжі 40 днів. 40 днів, та вони б встигли. Ну, якщо... Але нормально. А без одягу в холодну пору? Тобто, нереально. Ні, звісно, якщо команда самодостаточна і вона ось дуже... пробивна і має багато зв'язків. Ну, в принципі, багато нюансів можна називати, які я поки що ними не володію. Чи може команда сама поїхати? Скоріше за все, може, лише результату це не принесе. Мусимо вже потихеньку закінчувати нашу розмову, але... Я лише розговорився. Ми не забираємо слово. Ще на завершення розкажете нам, чим завершується регіональна ліга сміху, куди це вас може привести? В краще життя. Світле майбутнє. Так, світле майбутнє. Всі ці регіональні ліги створені задля того, щоб всі команди напрацьовували свій матеріал, який потім згодом покажуть у лютому на Одеському фестивалі, який ніде не буде зніматися. А там будуть сидіти редактори, опять же, ті самі знамениті, які працюють на центральній лізі сміху і відбирають собі команди. Відбирають там, беремо до десь 100, так, число 100, вибирають звідти 58, які проходять у другий тур. І вже на другому турі сидять тренери, які вибирають 24, також беремо умовне число, які вже будуть на фестивалі, на тому, якому ми який вже звикли бачити. Так, і звідти вони вибирають собі 12. Ось така система. Цікаво. Не думала я, що стільки етапів треба пройти, щоб досягнути... До кращого майбутнього, до так? кращого майбутнього, так, дійсно. Ну і наостанок, що побажаєте нашим телеглядачам? Я побажаю їм, щоб вони вміло відмінювали слова навіть в таку рань. Також я хочу їм побажати, щоб всі їхні мрії збувалися, але цього потрібно старатися і дуже-дуже сильно старатися. Перешкоди перепригувати, як Сергій Бубка, і все в них буде добре. Дякуємо гарно за те, що завітали зранку до нас у гості. Так, сьогодні у нас в гостях був Андрій Даніщук, учасник збірної Закарпаття, які нещодавно виступали на Рівненській лізі сміху. З чим ми їх і вітаємо, вони прийшли далі. Можливо, і будуть транслюватися на центральному каналі, не на регіональному. Так, але зіркову хворобу не будуть мати і знову прийдуть до нас, звичайно. Але вже скажуть за гроші. Не факт, не факт. Райдер. Так. Ну, а ми будемо рухатися далі. Зараз до вашої уваги випуск новин, після чого повертайтеся до нас.